Із вікон через дах та двері усі 5 поверхів потужна пожежа охопила житловий будинок в американському місті Лін неподалік Бостона. Такого масштабного вогню, зізнаються вогнеборці, за всю свою практику вони не бачили. Будівля спалахнула по обіді, гасили вогонь до пізньої ночі. Постраждала одна жінка, вона мешкала на останньому поверсі і не змогла вчасно покинути будівлю. Її шпиталізували із сильними опіками. Решта 28 пожильців не постраждали. Що стало причиною займання, досі невідомо. Найімовірніший вогонь виник на третьому поверсі і швидко охопив увесь дім.